Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до євреїв. Браття, про Христа архієрея по чину Мелхіседека мали б ми багато сказати, та висловити його трудно, бо ви не спроможні до слухання. Тоді як ви повинні були давно вже бути вчителями, та ви ще потребуєте, щоб вас хтось учив перших початків Божого Слова і дійшли до того, що потребуєте ще молока, а не твердої страви. Кожний, бо хто харчується молоком, той недосвідчений у слові справедливості, бо він немовля. А тверда страва для дорослих, бо вони довгою наукою мають вправлене почуття розрізняти добро і зло. Тому, залишивши початки Христової науки, перейдімо до досконалішого. Не закладаючи знову підвалин, тобто про покаяння з діл мертвих та про віру в Бога, про навчання хрещення та рукоположення, про воскресіння мертвих та суд вічний. Ми й це зробимо, якщо Бог дозволить. Воно б неможливо тих, які раз були просвітилися, щоб скуштували небесного дару і стали учасниками Святого Духа, скуштували доброго Божого Слова і сил майбутнього віку, та й відпали знов оновлювати до покаяння тих, які в собі самих розпинають Божого Сина і прилюдно зневажають. Земля, бо що п'є дощ, який на неї часто падає, та робить добрі рослини для тих, що її обробляють, приймає від Бога благословення. А так, що родить терні й будяки, непотрібна, близька до прокляття, кінчається тим, що її спалять. Сьогодні у літургії слухаємо слово Євангеліє, яке пригадує, яке в словах Ісуса Христа є для нас пересторогою, коли чуємо про Єрусалим, про те, що буде знищений, про те, що буде оточений людьми. Єрусалим, який сам по собі є містом Божим, який є також заручений Божою обітницею, і який мав би бути, як чуємо сьогодні в апостола Павла, вже бути вчителем. Тобто мав би бути для усіх народів тим, який навчає Божої путі, тим, який оголошує, знаю Господа. Він мені себе об'явив. І чуємо в цих словах Ісуса справді дивно, тому що говорить про те, що Єрусалим буде знищений, не залишиться і каменя на камені, що буде облогою обкладений. І незважаючи на те, в цих словах Господа маємо також надію і її відбудови. Тепер, слухаючи слова апостола Павла, розуміємо, де є проблема, власне, того, що щось є зруйноване в цьому порівнянні до землі, яка приймає дощ, тобто Слово Боже, яке сходить, і одна родить добре зерно, а друга також приймає те саме Слово, також дає рослини, але для того, щоб їх спалили, тобто непригідні до життя. Той самий дощ, того самого Слова Божого. А ще інше, те, що апостол говорить, можна прийняти Слово Боже, а потім забути, відійти від нього і бути тими, які розпинають Господа у своєму серці. Тобто відрікаються Його, продовжують, як би сказати, відходження від Його любові, тієї любові, яку прийняли в день хрещення. Сьогодні радше апостол Павло своїм авторитетом стоїть перед нами і запитує нас, чи ми справді вже є і сталися після стількох років крокування за Ісусом
зрілими християнами, які вже їдять тверду їжу, чи далі залишаємося тими дітьми, які потребують молодої їжі, легкої їжі, тому що не є здатні або зробили себе нездатними через власне недбальство тим, щоб ставати дорослими, зрілими і відповідальними за дар, який прийняли. Власне, довіра до Бога в Його Слово супроводжує, як показує апостол Павло, до іншого дару – відповідальності за те, що прийняли. І дару, який маємо обов'язок переказувати одні одному і для одні для одних ставатися тими, які підтримують і тими, які утверджують у вірі. Господи Ісусе, Твоїм Словом ще раз торкнися до нас – і допоможи нам крокувати за Тобою. Допоможи нам іти за Твоїм Словом і у Твоєму Слові віднаходити для себе життя і надію. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і навіки вічні. Амінь.